З нагоди святкування 125-річчя перших українських поселень у Канаді я беру участь у конкурсі канадської громадської організації Open World Learning. Привіт! Мене звати Саша Тишкун, але ця історія не про мене. За понад столітню історію проживання в Канаді, українці глибоко інтегрувалися у всі сфери життя держави та чимало зробили для її державного розвитку. Для свого проєкту я обрав людину, яка є прикладом для молодого покоління. Аарон Солованюк – барабанщик канадського рок-гурту «Білі Талент» українського походження. Народився 21 листопада 1974 року в Стрітстілі, Онтаріо, Канада. Аарон мріяв стати музикантом ще в юні роки, і подарунок батьків у вигляді барабанної установки зробив його дуже щасливим. Навчаючись в середній школі Our Lady of Mount Carmel, познайомився з Джоном Галентом і Беном Ковалевичем та організували гурт «To Each His Own», який спочатку змінив назву на «Peace», а згодом на всім відому «Billy Talent». У червні 2006 року альбом «Billy Talent» у Канаді набуває статусу «Platinum». Альбом «Billy Talent 2» став двічі «Platinum». Вони мали грандіозний успіх. Найхітовіші треки «Deal in a Midnight Mess» і «Red Flag». Аарон Солонюк у складі гурту «Billy Talent» успішно гастролює по всьому світу. 25 листопада 2012 року гурт «Billy Talent» виступав в київському клубі «Stereo Plaza». Концерт відбувся в рамках туру на підтримку нового альбому музикантів «Dead Silence». Аарон вперше відвідав Україну та зустрівся з українською родиною. Свою музичну кар'єру Аарон розпочинав разом з братом Тревором, з яким разом досягли успіху. Аарон та Тревор Солонюк докладали максимум зусиль, щоб допомогти тим, хто цього потребує. Про надзвичайно добре серце канадців українського походження говорять факти. Раптова смерть забрала Тревора, але його тіло родина передала для трансплантації задля життя інших. Тревор Солонюк є почесним членом гурту «Billy Talent». Аарон щороку проводить благодійні концерти, підтримує хворих розсіяним склерозом, хоч і сам потребує цієї допомоги. У 2006 році Аарон сповістив фанатам, що хворий розсіяним склерозом, а у 2012 році приніс операцію на серці. Аарон Солонюк – приклад для молодого покоління. Я пишаюсь тим, що в ньому зберіглася та українська людяність, якої так часто бракує. Особисто від мене, Аарон, бажаю вам міцного здоров'я!